викликав я в когось жалість, подарували мені щупи. Дякую. Просили сказати, чи сподобаються. Та ясно, що сподобаються. Мені про них вже в коментарях говорили, і я про них вже був в курсі. Я їх навіть був знайшов в продажі в одного добродія, який також появляється в коментарях на сайті. Але мені було трохи не до того, чи не було вільних коштів, і в мене вкладка була відкрита. А потім вони зникли з продажі, стали зі статусом «Очікуються». Тепер я знаю, хто їх розкупив, а заодно і мені подарував. Щиро вам вдячний. Файні щупи, без сумніву. Резина. Однозначно резина. Виглядає досить непогано. Китайський, саме головне, зі зйомними голками. Тобто голки можна міняти. Відповідно, якщо ви десь її зламали, то купляється окремо голка. І все. Воно, напевно, бомбезне. Чи я їх поламаю? Без сумніву. Як швидко, не знаю. Надіюсь, вони довше звичайних китайських прослужать. До речі, хвости теж обалденно зроблені. Не поламаються просто так. Це навряд чи зйомне, не буду туди лізти. Файні щупи. Підлізти можна, якраз зручно в телефонах дрібних би було. Пружинять і дійсно гострі. Супер. На відміну від китайців, набагато меншого діаметру. І, надіюся, метал міцніший, не буде тупитися, як звичайні китайські. Аж шкода використовувати. Сильно сидить, можна ось витягнути. Ну, майже. Зато вивчимо конструкцію. Цікаво, далі не хоче йти. Вийшла. Так досить твердо сидить. Бомбезно. Буду освоювати сьогодні ж. Щиро вам дякую, не заслуговую таких дорогих подарунків. Але раз вам так мозолять мої щупи в кадрі, то поміняю обов'язково. Спасибі. Упсік інвертерного типу. Написали на ньому AEG. Але доказують мені, що всередині такий, як в мене на відео був. Точно такий самий з інвертором. Веде себе незрозуміло, тобто мені чітко не пояснили, що як глючить, раз працює, раз не працює, хоче включиться, хоче не включиться. Акумулятори нові. Зараз включився. Розберемо, глянемо, що всередині хоча б. Упс, підтримує підключення зовнішніх батарей, такого роз'єму, що не зустрічав, не бачив. Але в той же є час тупий, як дошка. Чому? Тому що Intelligent Slot закритий заглушкою. Нема інтелігенції в ньому. Що всередині? Всередині, вочевидь, вже хтось був і попідписував собі, щоб нічого не перепутати. Гарно. І от в перетворювачі DC-DC назвали його бустером. Видно, що транзистор був мертвий, його міняли. Ну, зараз він живий, очевидно. Що ми бачимо ще тут? На що він похожий? Схожий він на... недавно робили, Русельфа схожий. Два дроселя великих. Два конденсатора. Навіть хтось щось виписував також по них. Цікаво, хто і нащо. Сервіси так не роблять. Напевно, якийсь аматор упражнявся, так сказати. На Русельфа схожий. Два дроселі говорять про те, що він є з АПФЦ-шкою. Тобто він є, можна сказати, з подвійним перетворенням, але він не перетворює на низьку від мережі, а АПФЦ-шкою вдуває двополярну напругу і потім двома транзисторами, а не мостом, розкачує синус. Плата керування теж один в один. Ей, ти чого? Пальцем десь його включив. Плата керування теж як в Русельфа, аналогічно як в Русельфа ростуть плати керування. І враховуючи, що він живе своїм приватним життям, єдине, про що я можу думати, то конденсатори, котрі повисихали. Але то не точно. На відміну від Русельфа, ось тут внизу блок живлення є якийсь. Це, мабуть, якраз є зарядка батарей. І що саме цікаве, то в цей корпус умудрилися запхати батареї. Ось є три батареї. Получається 36-вольтовий УПС. Вже як є.
Тепер треба би було ті батареї якось обесточити, і можна пробувати щось міряти. Судячи по комунікаціях, зовнішня батарея підключається паралельно до тих, що є всередині. Пробую я бува щось поміряти, але бачу, що мій 2,7 вольта показує. Мій ЄСР-метр завис фактично. Напруга занизька, має бути 6 вольт, в нього дві батарейки. Класна розробка, хоча ворожих рук тепер уже. Аналогів в нас немає. Бачу, навіть є роз'єм для зовнішнього живлення. Ніколи не користувався, бо навіть отвору нема. Підписував, майже рік мені витягнув на цих батарейках. Причому, що це за батарейки? Ноунейми чи щось брендове? GP. Такі собі середнячки. Ставлю нові. Так само підпишу, щоб знати, скільки часу вони протягнули. О, тепер якісна картинка. Видно гарно зображення. Можна міряти. Тільки підписати дату. Паяю я, значить, паяю, а воно не паяється. Я температуру добавив, воно не паяється. Тут до мене дійшло, що моя паялка з кінця 90-х перестала паяти. Колись я вже міняв нагрівальний елемент, і може це видатись дивним, але він живий, робочий. Проблема не тут. І лізу я то знімаю, вона мене як не приголубить. Виключена повністю, а десь тут фаза присутня, не знаю для чого. Одним словом, звізди в очах, але вижив. Знайшов дріт перебитий, зараз наштукую, бо бавитись немає часу, треба терміново зробити і продовжувати працювати. Рано їй ще на пенсію, а мені сьогодні ще паяти і паяти. І ні чорта я не знайшов, тому у псі все в порядку, все нормально працює, не глючить. Єдине, що пропаяв один резистор, який, можливо, мав мікротріщини. Це він зараз іде на інверторі від мережі 220 вольт. 200 ватт споживання. Беру його. Простукую наглим чином. Як бачите, ніяких проблем немає. Аналогічно відключаю мережу. Пішли на акумуляторі. Та сама історія. Він так само працює. От що я маю ремонтувати? Коли ви даєте пристрій в ремонт з плаваючим дефектом, якщо цей дефект не повторяється, якщо я його не можу побачити, якщо нічого не знайду, ви попадете на діагностику, тому що тратити час безплатно ніхто не буде. Тому або добийте, або поясніть, як повторити дефект, щоб воно глючило так, як глючить у вас. Переходимо на мережу назад. Перейшли на мережу і знову все нормально працює. Пристрій справний, тут нема що ремонтувати. Паяльник в роботі є розхідником. От залишилося в мене отаке от жало. І щупиду мультиметр мені подарували, ще раз дякую, треба щось регульнути з паяльником. Думаю, що я буду паяльник купувати, він хоч і недорогий, візьму жало поміняю. Ото пробую витягнути жало, якось з горем пополам його витягну, щоб ви розуміли, що робиться з жалом мідним. Як воно вигоріло. Враховуючи, скільки там гамна всередині, як я то буду дергати, я таки думаю, що простіше купити новий паяльник, ніж бавитись заміною жала. А ось жало нового паяльника. Ото спаявся, начисто.